на слуху. На слуху. Це програма «На слуху». Я Ольга Ксьонц. Рада зустрічі з вами. Спасибі, що приєдналися. Тема ринку фінансових послуг – одна з основних в наших програмах. Ми неодноразово говорили про те, що відбувається в банківській системі, про те, наскільки є, скажімо, адекватним навіть банківське очищення банківської системи, коли ми розуміємо, що втрачають кошти підприємства, благодійні організації. Отже, сьогодні ми продовжимо говорити про ринок фінансових послуг, але цього разу, я думаю, що буде цікаво вам, шановні слухачі і глядачі, дізнатися, що ж відбувається на ринку страхових послуг, наскільки він прозорий, наскільки він безпечний. Для цієї розмови ми запросили до студії Олександра Заваду, виконавчого директора Національної акціонерної страхової компанії «Оранта». Здравствуйте, пане Олександре, і дякую, що ви прийшли. Вітаю. Зараз хочеться уточнити з приводу якісних страхових компаній. От, можливо, я думаю, що ви пам'ятаєте, свого часу просто на роздоріжжях, на вулицях стояли машини із надписом, з табличкою «Автоцивілка». Потім, мені здається, це суб'єктивна точка зору, мені здалося, що їх не було, що вони зникли, але зараз знову з'явилися машини з надписами страхування. Скажімо, чи можна їм довіряти? В яких випадках можна їм довіряти? І взагалі, як вибрати компанію, щоб потім не мати проблем, хто відшкодує замість неї кошти? Ну, тут два питання. Конкретно ринок автоцивільної відповідальності. По великому рахунку, я б не радив людям спокушатися на оголошення 50% знижки і так далі. Чому? Тому що, по-перше, зупиняючись біля такого автомобіля, ви не знаєте, чи дадуть вам справжній бланк. Ви не знаєте, чи той агент, який взяв від вас гроші, чи він здасть ці гроші страховику. Ви не знаєте того страховика, ви не свідомо не вибираєте його. І ви не знаєте, чи цей страховик виплатить. Давайте рахувати. Сьогодні середня вартість поліса 476 гривень, а виплату, яку ви можете отримати, 300 тисяч, 100 тисяч майно і 200 тисяч життя і здоров'я. І от економлячи 100 гривень, ви можете втратити 300 тисяч. Тому треба над цією парадигмою задуматися, коли ви хочете оці 100 гривень зекономити. Тому треба вибирати саме страховика. І чому це важливо? Здається, що страховик буде платити потерпілому, не вам, якщо ви винуватись. Але ж якщо страховик не заплатить, а ми сьогодні бачимо, це строк, коли моторне бюро буде виплачувати 2-3 роки, то за весь цей час страхувальник не буде потерпілий не буде чекати, він звернеться з позовом до вас і буде з вас стягувати. Якщо ви хочете такої ситуації, звичайно, можете купувати у неперевірених місцях і у невідомих для вас страховиків. А якщо ні, то потрібно вивчати. Як вивчати? Оце друге питання. Це дійсно складне. Ми говорили про те, що держава на сьогодні не гарантує мінімального рівня безпеки для страхувальників, виводячи з ринку страховиків, які опускаються нижче такого рівня. Тому все покладається на людину. Безумовно, в першу чергу треба дивитися на те, як компанія виплачує. Чи вона виплачує якісно, чи вона виплачує своєчасно, чи вона виплачує в повному обсязі. Тобто історію прослідкувати цієї компанії. Так, так. Треба поцікавитися на сайтах, подивитися знайомих, друзів і так далі, будь-які джерела інформації. Але якщо компанія навіть виплачує, треба бути обережними. Тому що я вже казав про фінансові піраміди. Фінансова піраміда, вона з'являється, вона платить не за рахунок резервів, а за рахунок нових премій. А резервів у неї немає. І тоді останнім просто може не вистачити. Тобто, як останнім точно не вистачить. 2-3 роки і компанії йдуть з ринку. Передають свій портфель факторинговим компаніям, які потім людям пропонують за 30% дисконтом забрати їхні борги. Таким чином, фактично, ви можете розуміти, на прикладі 300 тисяч, це людина може втрачати 200 тисяч, якщо вона спокуситься на таку рекламу фінансових пірамід. Але як відрізнити фінансову піраміду? Безумовно, це теж складне завдання. Тому що сказати, що вони дуже мало діють на ринку, недостатньо. Тому що у нас 350 компаній більше, і які більшість з них не працює. Тобто сотня – це вже майже 99% ринку. 200 компаній не працює. Тобто вони можуть мати історію хоч 15 років, але починають працювати активно 1-2 роки і зникають. Вони не працюють, вони не беруть нових клієнтів чи не виплачують? Вони взагалі не працюють.
не впадають, не діють. А потім приходить їхній час, вони прокидаються 2-3 роки, залишають борги моторному бюро, кидають людей, йдуть з ринку. Ви даєте слушні поради. Але якщо говорити про компанію Оранта, то тут теж треба прослідкувати історію. 2008 рік – це був лідер ринку. А в 13-му році, я дивлюся, фактично у вас вже було 10-те місце на ринку. В кінці 13-го року Нацкомфінпослуг вже вводила тимчасову адміністрацію. Що відбулося? От, скажімо, реально, все говорило про те, що це компанія номер один. І потім ось так. Ну, по-перше, 2008 рік – це криза вплинула? Останній рік. А з 2009 році, в останньому кварталі 2008 року, почалася фінансова криза. І тому Оранта, як найбільша компанія на страховому ринку, найбільше, як виявилось, потерпіла в результаті цієї кризи. Тому що ця криза стосувалася не тільки самого страхового ринку, це була фінансова криза. Вона стосувалася і банків, і ринку цінних паперів, і ринку нерухомості, тобто фактично всіх основних параметрів діяльності страховика. А в той час банкострахування займало в портфелях страховиків від 30, 40, 50%. Тому, оскільки кредитування практично припинилося, то, відповідно, це запустило такий ланцюжок. Ну і крім того, ви розумієте, Оранта завжди була ласим шматком для рейдерів всіляких. І якби не революція гідності, то, можливо, і не було би такого. Це я так досить дипломатично говорю, не було би такого оптимістичного закінчення цього процесу. Але дякуючи, крім того, що відбулася революція гідності, дякуючи зусиллям самого колективу, зусиллям акціонерів, зусиллям менеджменту, компанія сьогодні не тільки відновила повноцінну роботу, але й фактично вже почала процес розвитку. Тобто у вас немає боргів перед вашими клієнтами? Так, ми погасили борги, прострочені борги перед нашими клієнтами. Сьогодні компанія виплачує відповідно до укладених договорів в строки. Ви фактично є правонаступником Держстраху СРСР. Тобто, якщо рахувати ще з тих часів, то 95 років компанії. Це майже 100 років. Очевидно, що є якісь речі, які є традиційними у веденні справи. Ну і, відповідно, щось треба залучати і впроваджувати нове, сучасне, якісь, я не знаю, там, європейські стандарти. Залишаються якісь традиції ще от звідти, ще з радянських часів? Ну, безумовно. У нас працюють люди, які в компанії пропрацювали 40 і більше років. Я міг би перераховувати, ну от Микола Григорович Дроз, 41 рік, Валентина Панасівна, українець з Макарівського району Київської області, 77 років, вона до цього часу працює страховим агентом і майже половину... 77 років? 77 років і майже половину свого життя вона пропрацювала в Оранті. А трудові династії, наприклад, Ляшенків в Кагарлицькому районі Черкаської області, Марія Андріївна, яка 23 роки вже в компанії працює, і четверо її найближчих там сини і внуки працюють в компанії також. Тому оцей корпоративний дух – це і є той головний ресурс компанії, колектив і ставлення цього колективу до компанії. Рухаємося далі з приводу довіри. Скажімо, є така річ, як перестрахування, коли українська компанія повинна страхувати свої ризики за кордоном, щоб справді гарантувати виплати. Є така річ, як фінансова безпека компанії, це теж дуже важливо, це те, що повинні знати люди, які купують поліси. От поясніть, в чому полягає фінансова безпека компанії і як, до речі, це перевіряти все клієнтам компанії? Ну, по-перше, фінансова безпека базується і починається з цін і тарифів. Якщо компанія демпінгує, значить, вже є певні підозри, що з безпекою не все гаразд. Другий напрямок – це комісії, які пропонуються агентам. І коли вони досягають 50%, а то й 96%, значить, теж
щось з цим бізнесом буде не так. Ранта, навпаки, пропонує і клієнтам, і нашим агентам чесні тарифи, чесні комісії. Ми повинні формувати резерви, і от в резервах якраз теж є відповідь на питання безпеки. Якщо компанія формує резерви, якщо компанія їх не виводить в цінні папери сміттєві, а розміщує в ліквідних активах, значить, уже виплати ви отримаєте від такої компанії. Якщо компанія має об'єкти нерухомості, має державні цінні папери і так далі. Тобто так далі. Купує об'єкти нерухомості, купує цінні купує папери. Купує цінні державні. Папери. Ну, Оранті не довелося купувати, тому що ми їх успадкували від Держстраху, але вони збережені, вони, звичайно, потребують капітального ремонту, але там є дуже багато цінних об'єктів. Тобто це той ресурс, який гарантує, що за будь-яких обставин компанія буде і гарантує виконання своїх зобов'язань. Але і перестрахування теж важливе, тому що, наприклад, ринок зеленої карти – безлімітна відповідальність. Тобто, коли ви їдете за кордон і потрапляєте в ДТП з вашої вини, то може бути виплати, які сягають мільйонів євро. І ми такі гарантії надаємо. Ми маємо перестрахування. В Україні досить таки надійна система перестрахування, на прикладі зеленої карти. Я покажу, у нас мінімальний рейтинг, який ми допускаємо, А-, за рейтинговим агентством Standard & Poor's, який є у світі найбільш консервативним. А А-, це одна з найвищих рівнів. А-, тобто на це потрібно орієнтуватися? На це потрібно. Які перестраховики є у страховика. Де це все перевірити? На сайті компанії чи на сайті того ж Standard & Poor's, рейтингове агентство? Відповідно, компанія зобов'язана надавати відповідь своєму клієнту, якщо вона хоче, щоб він був її клієнтом. Тому, коли компанія такі відповіді не дає, то краще з нею не працювати так само. Тобто, якщо ми прийшли в офіс і просимо, то повинні показати. Якщо вона хоче, щоб цей клієнт вийшов з полісом. Дякую. Олександр Завада, виконавчий директор Національної акціонерної страхової компанії «Оранта», був нашим гостем. І це була програма «На слуху». На все добре вам. До побачення. На слуху.